Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій України отримують від уряду Японії 22 машини механізованого розмінування. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ України. Відповідну заяву зробив заступник міністра внутрішніх справ після зустрічі з керівництвом Японського агентства міжнародного співробітництва. Українська делегація обговорила подальші кроки розвитку співпраці у сфері протимінної діяльності. До кінця цього року Україна отримає від уряду Японії та Японського агентства міжнародного співробітництва 14 машин механізованого розмінування, а решту 8 – до квітня наступного року. Зокрема, 12 з них будуть виробництва Nikan, ще 10 – іншого японського виробника. Також українська делегація відвідала виробництво машин механізованого розмінування Nikan та тренінговий центр для операторів спецтранспорту у префектурі Яманаші. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!